Друзі, привіт! Ми в другій серії. Ось виїзд, заїзд на кладовище. Напоминальний тут людно. Стоп! Міське Росошинське кладовище. Це навіть не бачив цієї надписи, давно вона з'явилася. Видно багато поверхівки відсюди. А їм видно нас. Все, пнемо додому зараз. Повністю вам не буду все знімати, зараз доїду, надіюсь, до АТБ. Щось воно так красе, вроді сюди їхав, не так красе. Це щебінь. Так, треба було чуть-чуть пізніше включити. Зато далі гарненька буде дорожка. Тротуар. Все, небагато в мене там чуть-чуть було бур'яну. Правда, на батіній могилі там уксусне дерево з чужих могил росте і, коротше, кидає свої семена, і потім воно як розростається, вирива плитку все. Там уже скільки робили, ставили пам'ятники, воно все його порвало, розкорочило. Все на смак. Так. Давайте тут вилітаємо. Я пройти вітру. Вітер помінявся. І знову в лице. Цьому маршруту, що я їхав з Коловок, в принципі, можна за 30-35 хвилин долетіти. Чотири часа вечора, чи це ще день, чотири часа дня. Колись ще до війни, то я і зимою разок приїжджав сюди, там положить квіти, сніг відкидати на маршрутці з базару. Ну, даний час зимою я вже не їжджу. Це вже я поїду десь весною, як уже бур'ян наросте, щоб потравити його, порвати.
Коротше, десь може за місяць до поминання. Коли він там буде. Ну це ще треба дожити. Не пойму, що з цими педалями, чи де щось розкрутилось, чи підержавіло. Треба, коротше, ВД-шку ніяк не куплю. ВД-шка їх обробляти, що вони мене не безпокоїли. В такій джунглі тут, звісно, ті стропи, ті кущі. Кстати, вже ця дорожка репається, чи бур'ян хоче вирватись наружу, чи не знаю. Стає бугристий. Коротше, скільки сюди бабла цікаво влили, відмили. Звісно. Ну, високо зробили, особливо з цієї сторони. На моє життя хватить їздить по ній. Велосипеді, коли захотів, тоді й поїхав. Не треба підстраюватися під якісь графіки, правила і все прочее. Приїжджаємо в собачий ворот. Типа, щоб не боліла голова, так? КВП. Такі три доми КЖК. І он уже люди живуть, сірочка висить, багато продам, перекупи. Все як полагається. Нікого не смущає те кладовище. Мені кажуть, все-таки до нього скільки виходить? Метрів 300? Бачите, яке ЖК. Люди вон живуть. Який-то 9-й поверх, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-й етаж. Вон, хтось собі балкончики переробив на французькі. Короче, нормально. У кого є гроші? Це я отут, кажись. Тільки це вже нове здання є, построєне. А я чуть-чуть там ближче воно заказував, щоб не заморачуватися. Давним-давно ще, як треба було через рік. Мамки ставить пам'ятник, баті був, ну плитки не було. Ну коротше, там заказав демонтаж у баті, там підлампічили все, чики-піки зробили. Мамки повноцінно, то я там заказував, щоб не заморачуватись. Так. Душний привет. Он бачить, частні сектори наставили сонячні панелі і не мають горя. Світло є постійно. По барабану. Обленерго всі ці. Київенерго. О, там в нього електро, походу, він такий. Шустрий дядя.
Да, жарковато. Что тут бизнес? Пес, любишь майонез? Хтось собира горіхи, хтось каштани, хтось бутилки, пластик, картон. Кожен зайнятий своїм ділом. А ми летимо. У нас місія, знаєте, яка? Крути педалі, поки не далі. Готуюсь. Кстати, там зараз можна, не знаю, може мене на телевізор, як дивиться чийсь канал, можна поставити лайк або дізлайк. Так що не забудьте що-небудь з цього поставити. І незабаром підписатися. Хто хоче ліцезріти мене, мої ролики, тоді бажано, щоб ви підписалися. У нас навчання вовсю, всі навчаються. Я на велосипеді навчився, мені достатньо. Вже пізно на машинки навчатися, та й машинки нема. Так, ну що, обганяємо? Чи ні? У нас рюкзак полегше. Так, тут воїнам, мабуть, дошки. Так, десь тут підстава. Чому воно стоїть? Іще один. Дальше. Утирок лежачий. Не поняв, де він пропав. Був же в рогі. Лежачий поліціянт саморобний. Так, як нам... Блін, тільки зібрався, це чоловік. Ладно, пропустимо. Яка мажориста. Наверно, ми цим путем давайте й поїдемо сьогодні. Там колись ми тим уже їхали через повне, хто дивився через повзавод. Криницю проїжджали туди далі. В сторону Макдональдса. Ох, этим.
обрагоювання, чи пахне з пивзаводіка, тяне запах брожені, пивка, бухлішка підштирює. Зараз офіціально сторожем десь влізти, охоронцем на такі всякі підприємства, як Кернел, пивзавод, там всякі такі. Куди ж офіціально, то зараз пенсіонерам хорошо, яким уже війна пофіг, не світ по закону. А мені тільки получається без трудової. Сьогодні знову мені дзвонили з роботи, ну опять предлагали такий об'єкт, не дуже удобний, дуже далеко. Короче, далеко. Не, если б це в начале літа, то ще. Короче, дуже далеко. Тим более дорога теж зв'язана з блокпостами. Зимой надо на маршрутки. Короче, по графіках, опять графіки ці. Маршрутки. Так що як би мене, виходить, уволили просто з місця всього, де я працював. А так варіанти є, але вони всі хренові. І зарплату там пропонують 7 тисяч. Тільки ж треба в учет брати добираловку туди. І графік більше часів. Ну вони це називають ростом кар'єри. Ну мені ж не 20 років, щоб я не понімав, де той рост, а де той не рост. Рост кар'єри — це як ти начальник охрани. Оце рост кар'єри. Яке мені ніколи не світить, та й не потрібно. Хочу на ту сторону, трішки проїдемося, а й будемо прощатися. Всім мирного неба, і хай вам щастить в усьому. Коли це закінчиться. Ух, а вратяки пересихав страшно. Молоть язиком і крутить педаль, поки не далі. О, через 8 секунд перескочив. Так. Дозволено, зараз гляну, за скільки ми сюди добрались. У, пийну водички. Фух. Що там?
поговорим.